Доброго дня! З вами хвилина поклоніння. Відкладемо всі наші турботи і прийдемо в святі і чисті, і люблячі обійми Батька, який зігріє, який втішить, який подарує мир і спокій в наші дні, коли так багато всяких тривог. Я приходжу до тебе в поклонінні, прославляю ім'я твоє святе. Ти Господь, скеля, ти мого спасіння. Я так хочу прославити тебе, бо ти, Господь, немає іншого, крім тебе. Ти поклав свою душу в жертву за гріхи. Твоє життя є ціною за життя усім. Я так вдячний тобі, мій Господь, за солодку присутність твою, ніжний дотик твоєї руки, живе спомену душу мою. Я так люблю тебе, мій Господь, хочу бачити славу твою. А ти знаєш, що серце своє я навіки тобі віддаю. Я так вдячний тобі, мій Господь, за солодку присутність твою, ніжний дотик твоєї руки, живе стомлену душу мою. Я так люблю тебе, мій Господь, хочу бачити славу твою. Навіки тобі віддаю. І це була хвилинка поклоніння. Нехай щастить усіх справ.